Доброго дня. Добрий день. Сідайте. Дякую. До нас звернувся військовослужбовець, учасник бойових дій, з тим, що в нього відсутні зуби повністю. Ми зараз виготовляємо повний знімний протез. Зараз саме один з етапів виготовлення повного знімного протезу. Приміряємо воскову репродукцію зубчиків. Так? Так. Можна? Так. Відкривайте, будь ласка. Змикаємо легенько, акуратно, так. Відкрийте, будь ласка. Ми вдінемо нижні зубчики. Продаємо дзеркало. Будь ласочка, дивимося. Чи подобається вам така форма зубів? Так. У стоматологічному відділенні медуніверситету протезують зуби військовим та ветеранам війни. Сьогодні до лікарів звернувся військовий Олександр Андреєв. Чоловік служить у 24-й окремій механізованій бригаді. Дуже багато є військових, таких як я, там, без зубів, потребують стоматологічного втручання. Там, ну, самі розумієте, що там не солодко. Зуби – це основне, можна сказати. Бо без зубів – це просто проблема. Проблема номер один. Це у кожного військового, я думаю, кожен скаже те саме. Будь ласка, присідайте. Готується до протезування і військовослужбовець Юрій Махніцький. Цьому пацієнту потрібне однозначно протезування після спеціальної підготовки. Видно корені зубів, які вже не підлягають лікуванню, їх треба де видалити. Пізніше треба час для реабілітації, щоб повністю все зажило. І тоді брати з пацієнта за протезування. Зараз ми складемо план лікування, організуємо видалення причинних зубів, які не підлягають подальшому існуванню. І будемо лікувати ті зубчики, які підлягають. Юрій служить у 36-й окремій бригаді морської піхоти. До війни, може, були якісь зуби погані. На війні дуже багато солодкого їсться, воно перебиває їду, не хочеться їсти, нема можливості виїхати, щоб зробити зуб. Це час, і сьогодні тут, завтра можуть перевезти десь далі. У медуніверситеті лікують зуби військовим з 2016 року, а з квітня цього року почали протезувати. Це пілотний проєкт з безкоштовного протезування військових за гроші НСЗУ, який затвердили у лютому, розповів завідувач стоматологічного відділення медуніверситету Володимир Мачуган. За минулий місяць допомогли 10 бійцям. Ми за свою фінансову подушку, скажімо так, забезпечуємо це, а потім ми будемо чекати, ми ще нічого не отримали, бо це новий проєкт, будемо чекати повернення якихось коштів. Вартість протезування абсолютно різна, але ми обмежені сумою 14 900 гривень. Це максимальна сума, на яку може бути запротезований пацієнт в більшості. Всім пацієнтам абсолютно вистачає цих коштів. Протезування займає від декількох тижнів до місяця часу. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.